Удаї пропускають, кермувальник «Фіату», очевидно, вирішив обігнати авто попереду, виїхав на зустріч і майже лоб в лоб зіткнувся із великогабаритним авто «ДАФ». Аварія зафіксована близько півночі біля села Прогрес Острозького району. «Фіат» рухався у напрямку районного центру. За кермом мікроавтобуса був 24-річний молодий чоловік у якості пасажирів, троє людей, двоє хлопців, однолітки водія та ще 17-річний юнак. Усі жителі Острозщини, нікому вижити не вдалося. Рухаючись зі сторони міста Рівне в напрямку міста Остріг, не вибрав безпечної швидкості та не врахував дорожньої обстановки, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автомобілем ДАФ під керуванням 59-річного жителя Вінницької області. Водій фури, якому 59 років, не постраждав. Чи була можливість в обох кермувальників уникнути фатального зіткнення, будуть з'ясовувати слідчі міліції. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження, втім найвірогідніше – притягнути до відповідальності уже буде нікого, адже водій мікроавтобуса, який власною надмірною безпечністю спровокував ДТП, загинув.